14 лютого для когось ніякого значення не має. Та все ж таки сьогодні День Валентина, свято любові та вірності. У цей день багато пар усвідчується один одному та зв'язують свої долі навіки. Це день всіх закоханих і його, в принципі, мають святкувати всі, хто кохає, хто хоче бути коханим. День великого кохання, в яке я вірю. День щастя, день весілля. Саме головне те, що жінки завжди цвітуть, розцвітають, якраз к весні. Дуже хороше свято, яке придумали хороші люди, для того, щоб тратити свої гроші на хороших людей. Спеціально так, що День Святого Валентина якраз, і дружина вже Валентина. От, ми так всі так просто подумали. Да. А що б ви хотіли побажати всім от закоханим? Всім бажаємо дуже багато кохання, щастя, щоб в кожної жінки світилися очі так сьогодні, як в мене. Кохання завжди загадка, і для всіх буде загадка нерозгадана. Але кожен має свій ключик до цієї загадки. Як ви свідчуєтесь своїм коханим? Стаємо на одне коліно. Люблю, кохаю, цілую. Любов існує. І це як-не-як це показує, тому що я люблю цю дівчину. І все готове заради неї зробити. А ви вірите у справжність легенди про День Валентина? Певно, що вірю, але не знаю. Справжнє кохання прийде, тоді побачимо, справдилася вона чи не справдилася. Хоч за чаєм, хоч за шоколадкою, чи за кавою, чи за бутилочкою шампанського. Ну то ми ж до молоді ще приєднуємося. Я так довго думала, що йому подарити. Он утром, наверное, тоже думал. Для мене це праздник, щоб поздравити свого любимого чоловіка. Це особлення нашого сімейного свята. Для нас це багато значить. У нас вже це другий рік підряд, ми святкуємо разом. Дуже приємно, що ми досі святкуємо це разом. Значення, ціна немає для них абсолютно ніякого, тому що перемагає кохання. Букети купую своїм батькам, у них сьогодні річниця, 18 років, як вони познайомились. Познайомилися вони на весіллі, це було в них кохання з першого погляду. Кохання. А часто будете квіти? Не дуже часто. Хотілося б частіше. Квіти для коханих і лише червоні, адже колір символізує пристрасть та любов. А кому ви такий чудовий букет? Мужчині продаю. Я жінці дарю на шот Валентина. Так. Такі букети тільки дружині. А це тільки на День Валентина чи часто таке буває? Ну, по можливості. Ці букети для жінки та її мами, тобто моєї другої мами. Вони про цей подарунок навіть не сподіваються, не догадуються. Для коханої людини моєї. Тому що День закоханих, а ми закохані. Як завжди, Бог об'єднує. Бог дав, щоб ми зустрілися і вирішили об'єднати наше життя. Це, мабуть, так, життя нами править. От, і поєднало наші долі саме в такий день, День закоханих. Для тих, хто кохає, то неважливо, який сьогодні день, бо якщо воно кохання в душі, то воно є завжди. Нагода подарувати квіти, подарувати посмішку, подарувати любов тим, кого ти любиш. Сонечко в душі на небі всім, кохання. І хай Господь оберігає нашу Україну від лицемірів і придурків. Щоб не було цієї такої статистики сумної розлучень, тобто, щоб між людьми було кохання в першу чергу. Якщо є кохання, тоді розлучень не буде точно. Перш ніж йти до нас, все-таки треба зважувати, для того, щоб потім не збільшувати відсоток розлучень. Кохайте і будьте кохані. Просто потрібно знайти правильну людину. Це День закоханих і тепер це наш день. Цей день ми будемо, звичайно, святкувати. А тепер ще це є наша велика подія в нашому житті. Квіти, цукерки. Ну і, вибач, наша мама вже знає, що собі дарувати, вона сама вибирає подарунки. В кафе познайомилися. Так познайомилися в кафе, скажімо так, що пригустив її. І отак от результат, прошу дуже. На сході вона мене чекала рік. Я зі сходу прийшов, вона мене дочекалася. Та я вже старий святкувати. Ну що, чого? Ну то хто такий літак? Святкує таке свято. Молодь святкують, я, звісно, піддержую.